Французький волонтер Марко Колас, який допомагав запоріжцям, помер від проблем з серцем. Про це розповів волонтер Василь Бушаров. Чоловіки разом співпрацювали у центрі Поляниця під час повномасштабного вторгнення. За словами Василя Бушарова, сталося це 10 червня після його повернення до рідної країни. Ми знаємо цю інформацію від його рідної сестри. Вона декілька днів тому написала нам про те, що Марку більш немає. Він у цьому році пережив перший інсульт і другий інсульт. Він вже не витримав і його не стало. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Марко приїхав до Запорізької області, аби врятувати від війни дівчину, з якою спілкувався в інтернеті. Тут чоловік затримався та почав волонтерити у Запорізькому центрі «Поляниця». Навесні 2022-го повернувся до Франції, а цьогоріч взимку знову приїжджав до Запоріжжя, аби волонтерити. Останнім часом Марко займався розробкою самохідного дрону, який може нести на собі протитанковий кулемет, аби допомагати звільняти окуповані території. Розповідає Василь Бушаров. Каже, дрон закінчити Марко не встиг. Слава Україні!